Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 20 березня. Триває 390 доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 13 авіаційних та 4 ракетних удари, а також здійснив сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високим залишається рівень ракетної загрози по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Середина Буда, Сопич, Старикове, Атинське, Костянтинівка, Кіндратівка, Волфене, Олександрівка та Попівка Сумської області, Кам'янська Слобода, та Хрінівка Чернігівської області, а також Глибоке, Морховець, Повчанськ, Землянка, Красне Перше, Дворічна, Западне, Кам'янка та Красне на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках в чергове артилерійських обстрілів зазнали, зокрема, Куп'янськ, Крохмальне та Берестове Харківської області, Невське, Піщане, Білогорівка та Діброва на Луганщині, а також Спірне, Торське та Новоселівка Донецької області. Ворог вів безуспішні наступальні дії у напрямку Новоселівського. На Бахмутському напрямку окупанти не полишають спроб захопити місто Бахмут. Там тривають постійні позиційні бої. У той же час наші захисники відбили атаки противника в районах Богданівки та Іванівського. Ворожих обстрілів зазнали Маньківка, Васюківка, Залізнянське, Бахмут, Григорівка, Іванівське, Нью-Йорк, Донецької області. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Бердичі, Авдіївка та Сєверне. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Новобахмутівка, Кам'янка, Авдіївка, Ласточка, Красногорівка, Гостре, Георгіївка, Мар'їнка, Вугледар та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборону. Обстрілів зазнали райони низки населених пунктів. Серед них Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Білогір'я, Малатокмачка, Оріхів. Новоданилівка, Новоандріївка і Кам'янське Запорізької області, Времівка, Новопіль і Новосілка Донецької, а також Дучани, Зміївка, Козацьке, Антонівка, Благовіщенське, Дніпровське, Пілозерка, Херсонської області. Продовжуючи зазнавати величезних втрат, російські загарбники облаштовують все більше своїх шпиталів вздовж лінії зіткнення. Так, в населеному пункті Розівка, тимчасово окупованої території Запорізької області в будівлі місцевої лікарні розташовано один з таких закладів окупантів. За минулу добу туди привезли близько 50 важкопоранених військовослужбовців армії Російської Федерації. Також в населеному пункті Високе Запорізької області окупанти облаштували шпиталь в будівлі місцевої школи. Туди протягом 19 березня завезли велику кількість важкопоранених. Для цього ворог використовував чотири медичних вантажівки на базі автомобіля «КамАЗ». Авіація сил оборони за добу завдала 9 ударів по районах зосередження окупантів. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки противника. Підтримуйте збройні сили України переможемо. Слава Україні!